Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш новинний марафон «Непереможний вітер». Продовжуємо спілкування з нашими земляками, які знаходяться у різних куточках землі і які продовжують допомагати Україні здобути перемогу. Сьогодні спілкуємося з кропивничанкою Анною, яка вже більше 10 років проживає в Норвегії. І вона нам розкаже про те, як Норвегія зустрічає українців і як допомагає нам здобути цю перемогу. Анно, вітаю тебе! Добрий день! Дякую тобі, що знайшла час, щоб з нами поспілкуватися. І одразу ж перше питання, як Норвегія сприйняла новину про те, що в Україні розпочалась війна? Норвегія, як і інші країни, проти цієї агресії, і вони не підтримують російську агресію. Дуже багато норвежців, які реагують на цей стан, і багато прирвали багато дуже різних справ з Росією. Також на кордоні біля Мурманську не підтримують, не купують зараз нефть. Якщо тобі зручно, ти можеш говорити російською. У нас ніхто нікого за російську мову не притісняє. Дуже вони погано реагують на весь цей стан. Не подобається норвежцям, і багато було і в газетах писали, і на кордоні з Росією на півночі була більше 40 років співпраця, але зараз ця співпраця прирвана. Також вона була прирвана після того, як у Мурманську вийшло багато, дуже багато і державних чиновників, і людей за війну. Угу. То після цього були дуже яркі, яскраві реакції від норвежського народу та норвежських чиновників. Я знаю, що Норвегія не є членом Європейського Союзу. Зараз в ЄС дуже спрощена процедура прийому українських громадян, які тікають від війни. Скажи, будь ласка, які особливості прийому українців у Норвегії і чи багато вже там українців? Багато українців, які їдуть до Норвегії. Можливо, не так багато, як до інших країн Європи, але в нас теж багато українців. І Норвегія, так само, як і інші країни Європи, зробила дуже легкий в'їзд для біженців українських. І не так багато бюрократії, як це загалом буває, коли біженці до країни прибувають. Тож все дуже упрощено і все дуже нормально, можна так сказати. Але все одно потрібні документи, потрібні, вони все одно люди перевіряються, але не так це сильно, як, наприклад, інші з інших країн. Угу. То зараз українці. Розкажи, будь ласка, ми з тобою попередньо спілкувалися, і ти говорила про те, що де в чому змінилось буденне життя українців у Норвегії після початку війни. Що саме змінилось? Я знаю, що мовні курси якісь у вас є, перекладачів українських тепер винаймають. Так, в нас раніше було 2 чи 3 державних перекладача норвежської української мови, але зараз є велика потреба в них. І я одна з тих, хто збираюся на такий курс. Я дуже хочу допомогти своєму народу, я дуже хочу допомогти нашим українцям, які прибувають сюди до Норвегії. І це найменше, що я можу зробити, і то зараз дуже багато, велика потреба українських перекладачів. Загалом, як Норвегія допомагає українцям? Напевно, теж є якась гуманітарна допомога, волонтерство? Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, дуже багато наших організацій, які відправляють і гуманітарну допомогу, і дуже багато поляків в нас, які дуже сильно реагують на цей стан, і дуже багато хто їде і автобусами, туди вони їдуть з гуманітарною допомогою, а обратно вони їдуть з людьми, які бігуть від війни. То всі застосовані тут у Норвегії, і норвежці, і поляки, і українці, і росіяни також застосовані. Було дуже багато росіян, коли ми виходили на площаді, на мітинги.
дуже велика підтримка від росіян також. Це я маю це сказати, тому що це правда. В нас в Норвегії багато росіян, які підтримують Україну і не хочуть війни. Загалом, наскільки я знаю, у Норвегії дуже велика діаспора російська. Чи змінилось загалом якесь ставлення до росіян у Норвегії після ось цих подій? Я не можу сказати, що я це бачу так навколо мене, це не сильно, але в соціальній мережі так, десь можна десь почути, але загалом держава норвежська намагається зробити так, щоб не було ненависті до, наприклад, дітей російських, які ходять до школи, тому що це дуже страшно, якщо буде. То норвежці дуже працюють над цим, щоб цього не було, щоб дітей залишали дітьми і їх в війну не вплутували. Але я чую то там, то сам, ти чуєш різне, так? Але загалом воно не сильно виражається. Загалом всі фокусуються на Україну, на те, щоб допомогти Україні. Ань, у тебе чимало рідних тут в Україні, у Кропивницькому. Скажи, будь ласка, як настрій їх? Чи запрошувала ти їх до себе і як відреагувала родина? Запрошувала, з першого дня запрошувала і була готова і машиною сама приїхати до Польщі. І запрошую ще й досі, але вони не збираються нікуди їхати. Навіть дружина мого брата, в якої в них двоє маленьких дітей, навіть вони не збираються нікуди їхати. Хоча я дуже старалася їх переконати, що хоч дітей треба вивезти з країни. Але вони залишаються, вони патріоти і вони підтримують економіку країни і намагаються робити найкраще зі своєї сторони. Ну, це дуже позитивно, і я сподіваюся, що ми дійсно переможемо. І як я тобі вже казала, що твої рідні до тебе прийдуть просто у гості, а не через те, що вони вимушені будуть їхати звідси. Я дуже сподіваюся на це. Я тобі дякую за це спілкування. Дякую за підтримку, яку ви здійснюєте для України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Нашим глядачам нагадаю, що ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Залишайтесь з нами, і ми разом будемо далі рухатись до перемоги.